Пропонуємо понад 200 варіантів контрольно-вимірювальних приладів ProTester під різні задачі. Ці прилади ідеально підійдуть для ваших завдань та забезпечать точне дотримання граничних значень і стандартів у зоні вашої відповідальності. Анемометр використовується для вимірювання швидкості повітря і газів у системах, наприклад, вентиляції. Окрім цього, усі анемометри дозволяють вимірювати температуру навколишнього середовища. Топова модель GT8907 дозволяє також виміряти температуру і рівень вологості, а завдяки вбудованому компасу – і напрямок повітря. Прилад оснащено крильчаткою з висувним телескопічним стрижнем, за рахунок чого його загальна довжина досягає півметра. Це дозволяє нам краще маневрувати у важкодоступних місцях. Завдяки такій конструкції пристрою набагато простіше проводити вимірювання в димоходах або інших місцях, що розташовані високо. Віброметр призначений для контролю та реєстрації віброшвидкості, віброприскорення, амплітуди та частоти коливань різних об'єктів. Вібрація може виникати в обертових вузлах і агрегатах і свідчити про їх зношення. Для швидкого і точного визначення вібрації підійде портативний віброметр з виносним щупом GM63B. Він працює на основі п'єзоелектричних датчиків. Це дуже корисний пристрій для оцінки стану обладнання та у сфері охорони праці. Вологоміри ProTester створено для експрес-аналізу вологості деревини та будівельних матеріалів з можливістю вибрати необхідну породу. Заміри рівня вологості ґрунтуються на провідності між двома електродами. Короткі голки підійдуть для вимірювання вологості без необхідності свердлити поверхню. Довгі голки, коли потрібно виміряти вологість на великій глибині. Згідно загальних рекомендацій, конструкційні частини дерева повинні мати вологість не більше 20%, оздоблювальні – не більше 5-8%. Портативні електронні вологоміри для сипких матеріалів використовуються для вимірювання вологи в зернових, насінні, тирсі тощо. Вимірювання вологості здійснюється шляхом безпосереднього занурення двохелектродного щупа в зерно. Якщо ж сипкий матеріал знаходиться у мішках, то можна проводити вимірювання, просто проткнувши їх. Вологоміри ProTester відкалібровано для вимірювання вологи 8 основних зернових культур та комбікормів. Незадовільна якість повітря у закритих приміщеннях із постійною присутністю людей може легко стати причиною втоми, знепаду сил, втрати концентрації, а іноді навіть призвести до захворювань. Індикатором якості повітря, наприклад, у приміщенні, є концентрація у повітрі таких газів. Вуглекислий газ, чадний газ, гарючі гази, а також наявність у повітрі інших дрібних частинок. Газоаналізатори ProTester здатні забезпечити контроль концентрації газів у режимі реального часу. Пірометри ProTester дозволяють нам дізнатися температуру поверхонь без прямого контакту, що важливо у разі роботи з сильно нагрітими поверхнями або у разі ускладненого доступу до об'єкта. Ці пристрої використовуються у нафтопереробці, металургії, будівництві, ЖКХ та багатьох інших сферах. Найважливішими характеристиками пірометра, які відповідають за точність вимірювань, є його оптичний дозвіл та налаштування ступеню чорноти об'єкта. Окремий клас пірометрів – пірометри для вимірювання температури тіла людини. Завдяки швидкості вимірювання та можливості виміряти температуру тіла безконтактно з високою точністю, ці прилади мають великий попит. Побутове застосування пірометрів ProTester складається з повсякденних потреб, таких як вимірювання температури тіла, води, їжі під час її приготування тощо. Термогігрометри вимірюють два основних параметри повітря – температуру та відносну вологість навколишнього середовища. Часто застосовуються у сільському господарстві для умов вирощування рослин та тварин, а також у складських приміщеннях для підтримки умов зберігання продукції. Вимірювачі температури і вологості повітря ProTester – це професійні прилади, які калібровані в умовах виробника і мають найкраще співвідношення ціни та якості. Спеціальний цифровий прилад люксометр служить для визначення рівня освітленості. Це необхідно для створення комфортних умов праці та відпочинку людини, а також економії електроенергії. Лідер ринку ProTester пропонує високоточні, перевірені та випробувані люксометри. Такий прилад дозволить вам бути впевненими, що умови освітленості відповідають усім стандартам. Класичний шумомір складається із пластикового корпусу, до якого кріпиться мікрофон. Також він має підсилювач, фільтр, детектор та індикатор.
В цілому, така система є чимось наближеним до людського вуха. Шумомір-протестер – це ваш чудовий помічник під час вимірювання шуму в промисловості та навколишньому середовищі. Лазерні далекоміри служать для визначення відстані. Вони широко застосовуються у будівництві, ремонті та збиранні меблів. Замінюючи традиційну рулетку, ми отримуємо більш точний результат. Можемо виміряти не тільки лінійні розміри об'єкта, а також обчислити його площу, об'єм та висоту. Перевага далекоміра у тому, що усі виміри може зробити один працівник без сторонньої допомоги. На великих відстанях точність приладу становить всього декілька міліметрів. У приміщенні із низьким рівнем освітлення та чистим теплим повітрям лазерні рулетки-протестер забезпечать ідеальну точність вимірів. Електронний товщиномір – незамінна річ, тому що виміри робляться за лічені секунди, а показники дуже точні – похибка не більше 3%. Він є приладом неруйнівного контролю, що дозволяє вимірювати товщину покриття, не порушуючи цілісність виробу. Ультразвуковий товщиномір використовують для вимірювання товщини виробів та конструкцій з металів та сплавів, скла, полімерних та інших матеріалів за допомогою ультразвукової хвилі при односторонньому доступі до них. Це дозволяє виміряти товщину трубопроводів або закритих ємностей, не порушуючи їх, та своєчасно виявити місця корозії та інших прихованих дефектів. З тепловізорами протестера ви побачите найменшу різницю температур під час аудиту енергетичної ефективності поверхонь, які досліджуються. Розподіл температури відображається на дисплеї за допомогою кольорової карти температур, де певному кольору відповідає певна температура. Діапазон виміру дуже широкий – від мінус 20 до плюс 450 градусів Цельсію. Результати досліджень зберігаються в пам'яті приладу з можливістю їх перенесення через USB для детального аналізу на периферійних пристроях. Детектори електромагнітного випромінювання протестер – це прилади, які призначені для вимірювання параметрів напруженості як електричного, так і магнітного поля у житлових та робочих приміщеннях. Основними джерелами випромінювання служать домашні телефони, комп'ютери, мікрохвильовки, лінії електропередач та домашня електропроводка. Цифрові оптичні тахометри протестер дозволяють проводити вимірювання кількості обертів до 100 тисяч обертів на хвилину. Обертання деталей машин і механізмів у важкодоступних місцях на відстані до 50 см. Дозволяє зберігати дані вимірів, фіксувати мінімальні і максимальні значення, а також відображає середнє значення вимірів. Мікроконтролери потужності протестер призначені для обліку витрати електроенергії різних електроприладів. Конструктивно ці прилади являють собою ваттметр з рідкокристалічним екраном, який під'єднується до мережі і до нього підключається досліджуваний електроприлад – бойлер, телевізор, холодильник тощо. Ваттметр дозволяє встановити ліміти енергоспоживання і сигналізує в разі їх перевищення.